станом на 9.45 на дільниці 210-696 у Мукачеві дуже людно. За словами спостерігача та голови комісії, тут вже виявлено кілька порушень. Пару нарушень було. Які саме? Перше нарушення більш розпространене. Не звіряють лицо з паспортом. Люди ходять в масках, не знімають. Враховуючи особливості голосування у період карантинних обмежень, виборці повинні мати захисні засоби. Але при перевірці паспорту голосуючий має зняти маску, відступивши від столу кілька кроків назад для ідентифікації його членом ДВК. Про це нам розповів голова даної дільниці. Спочатку було, ми ідентифікували, не повністю опустивши маску. Це було завалено. На даний момент виправили, а то перші 2-3 чоловіка раз нам повідомили. Про ще кілька порушень станом на 9.30 розповів нам спостерігач Сергій. Сьогодні було второй перенос мобурний і не були перегорнуті. Також на даній дільниці важко дотримуватись норм соціального дистанціювання. Саме приміщення для голосування невелике, немає спеціальної розмітки. Люди натовпами намагаються заходити до приміщення. Здебільшого це представники ромського населення. А щодо кількості людей, скільки може бути максимально в залі? То не знаю, не більше 20, 8, чесно не знаю. В залежності від того, у нас 8 чоловік може бути, але в залі у нас тепер є 4. На дистанції розійшлися, будь ласка, на певно визначене місце. Територія України діє карантин, будь ласка. По 1.5 метра один від другого відділення. Будь ласка, по 1.5 метра дотримуємося карантину. Треба зняти, як сіла маска. Щоб не ходить, ну ще інгетнете. Представники ж ромського населення обурювалися. Чому їм кажуть одягати маски, але їх не роздають? Так маску просять, чого не роздають маску? Є маска. Без своїх не маєте? Має, ми один, а другі заболісне. Та треба вони, щоб не роздають, ні? Маски ж на цій дільниці роздають при вході голосуючих до приміщення. В тому числі їм міряють температуру.